Відкритий кубок Одеської області з настільного тенісу для спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату відбувся у спорткомплексі Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого Фонтану. Змагання відбулись у рамках обласної програми «Захист та турбота» за допомоги Одеської обладміністрації та постійної комісії з питань соціального захисту обласної ради. Загалом у турнірі взяли участь близько 30 спортсменів на візках із різних регіонів України, зокрема з Миколаївської області та Донеччини. Реакции вообще как-то так немножко увлек, изменил жизнь, заинтересовал. Я не могу сказать, что мне дома нечем заниматься. Я работаю и общественной деятельностью занимаюсь, но как-то спорт вообще новые ощущения в жизнь внес. Общение, путешествия, участие. Провести змагання вийшло завдяки наданим умовам для специфічної групи спортсменів у спорткомплексі МГУ. Спеціально для учасників збудували пандуси до спортивної зали та підготували інші потрібні умови. Ми обратились в спортивний комплекс, академію юридичну, і нам дозволили проводити її тут. Немножко доработали условия доступности, апробировали санитарно-технические узлы и видим, что спорткомплекс готов для приема людей с нарушением опорно-двигательного аппарата. Почему здесь? Здесь прекрасный вид на море, здесь те невостребованные для нашей категории возможности нашего города для того, чтобы проводить соревнования по различным видам спорта, было бы на то желание. Одним з гостей кубку став призер паралімпійських ігор з фехтування на візках Олег Науменко. Він тільки-но повернувся з чемпіонату світу у Римі з бронзовими нагородами і одразу поїхав до Одеси підтримати друзів. Досвідчений спортсмен паралімпійської збірної України вважає, що спортом повинні займатися усі, незважаючи на різні вади. Любой вид спорта – это движение, это жизнь. Нужно им заниматься, независимо от какой травмы у человека. Это нужно делать каждый день. Потому что если мы не будем заниматься спортом, то в любом случае нужно чем-то заниматься. А спорт – это очень хороший такой весомый аргумент, чтобы хотя бы это здоровье, это встреча друзей. Если это профессиональный спорт, то это по сути ваша работа. То есть нет минусов, только положительные плюсы, положительные минусы. У складі збірної України, що виграла бронзу на чемпіонаті світу в Італії, був також і одесит Вадим Цедрик. Додамо, що окрім настільного тенісу, для спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату постійно проводять змагання з баскетболу на візках, кульової стрілянини та більярду.